Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно смачну і не менш корисну страву, таку як мокрий львівський сирник. Для того, щоб приготувати мокрий львівський сирник, нам будуть потрібні наступні інгредієнти. Це свіжий сир, родзинки, яйця, манка, какао і масло. Львівський сирник готується так. Беремо свіжий сир, перетираємо його на дрібному ситі. Після цього ми беремо жовтки, взбиваємо їх з цукром до загустінь. Після цього змішуємо сир, жовтки наші перебиті з цукром і манку. Все це виливаємо в формочку, додаємо туди родзинки і ставимо в духовку на 180 градусів приблизно на 50-60 хвилин. У львовського мокрого сирника є головна особливість. Його родзинки настоюються в коньяку. Це додає страві вишуканої нотки смаку. Поки наш сирник готується, ми для нього приготуємо нашу глазур. Для цього візьмемо білки з наших яєць, які ми використали для начинки самого сирника. Також збиваємо їх з цукром і додаємо трішки какао. В принципі, на 4 білка ми додаємо 2 столові ложки какао. Це все також збивається. І як тільки бачимо, що наш сирник більш-менш підпікся, ми заливаємо цією рідиною, цією глазур'ю наш сирник. Після того, як залили, ставимо в холодильник, наша страва готова, ми її прикрашаємо і подаємо на стіл. Смачного